Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Надалі Молдова має намір приєднатися і до інших пакетів санкцій, які запровадили західні країни та ЄС. Молдова готує санкції проти осіб, причетних до вторгнення Росії в Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Ніку Попеско. За його словами, відповідне рішення вже схвалено. Проти владі потрібно кілька тижнів для завершення всіх юридичних кроків. Йдеться переважно про заборону на в'їзд до Молдови, блокування банківських рахунків або активів тих осіб, які так чи інакше причетні до агресії проти України, зазначив Попеско. Список осіб, щодо яких будуть задіяні обмежень. Міністр не став розкривати. Однак відомо, що йдеться про 25 осіб майже половина з яких громадяни РФ. Надалі Молдова має намір приєднатися і до інших пакетів санкцій, які запровадили західні країни та ЄС. Раніше Майя Санду заявляла, що спочатку повномасштабного вторгнення країна повністю перебуває на боці України та засуджує вторгнення РФ. Про це повідомляє ньюзмейкер. Молдовани ніколи не були на боці вбивць і не будуть на боці вбивць. Ми засуджуємо агресію Росії проти України з першого дня війни, зазначала Сандо. Також президент додала. Що Росія намагається втрутитися у внутрішні справи Молдови. Ми знали про пропаганду та дезінформацію. Говорили і намагалися захиститися. Але в той момент, коли ми мали переконливі докази, того, що в Кишиневі намагаються повалити уряд, демократично обраний громадянами Республіки Молдова, ми вийшли і публічно виступили, щоб наші люди знали, хто наші друзі, а хто наші вороги, додала очільниця країни. Парламент Молдови 2 березня схвалив декларацію про засудження російської агресії проти України. Декларацію на розгляд було внесено ще 24 лютого партію Маї -Санду». Пес її підтримали 55 парламентаріїв у документі. Зазначено, що Росія здійснює невиправдану агресивну війну проти України ще з 2014 року. А 2022 року вона переросла у повномасштабне вторгнення. Також у декларації наголошується, що російські дії є військовими злочинами та грубим порушенням принципів міжнародного права у Молдові. Закликали Росію припинити війну та вивести військових з усієї території України в межах міжнародно визнаних кордонів. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.